Христос Воскрес! Христос! Сідайте, будь ласка. Сьогодні ми далі будемо згадувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, тому що наші земляки, наші браті і сестри там, на Україні, Молдавії, Білорусі, то є в тих місцях, де ми колись жили, сьогодні вони святкують велике свято Воскресіння нашого Господа. Хай Бог благословить всю церкву. Брати і сестри, особливо звертаюсь для тих, хто там в вестибюлі. Будь ласка, проходьтеся наперед, то спереді ще є місця. Ви знаєте, я думав, що сьогодні в вестибюлі людей не буде навіть, тому що дуже багато людей роз'їхалося. В Каліфорнію багато уїхало, до Моніча в церкву наша молодь уїхала. Ну, але дякувати Богу, людей дуже багато. І ззаді ви можете пройти, тому що спереді є місця субідніші. Так що, будь ласка, пройдіть наперед, займіть місце спереді, вам буде удобніше. Не привикайте там ззаді, якщо є місця. Я розумію, коли вже нема місця, значить треба буває ззаді сидіти. Комусь треба й там займати місце. Хто вже з маленькими дітками, щоб не мішати, я розумію, з колясками, можливо, удобніше ззаді. Будь ласка, проходьте, слухайте ашерів, хай Бог благословить всіх. Христос воскрес! Садитесь. Мы праздновали победу. Победу над злом. Наш Иисус Христос воскрес для утешения, оправдания каждого живущего на земле. Слава Богу. Наш Господь Иисус Христос, умирая на Голгофе, на Голгофском кресте поразил дьявола в голову его. В Едеме Бог сказал змею, что семя жены поразит его в голову. Бытие 3:15. Апостол Павел говорит, что через свою смерть и воскресение Иисус отнял силы у начальств и властей, властно подверг их позору воскресением своим. И воскрес из мертвых. Слава Богу! Слава Богу. Братья и сестры, по воскресению Иисуса Христа Он являлся еще 40 дней своим последователям, утешал, вразумлял, наставлял, обличал Иисус Христос. Это все было достоверенном воскресении Иисуса Христа. Написано, что Он явился женщинам, Марии Магдалине явился, явился двоим ушедшим в Эммаус, явился более 500 братьев, являлся и дал свое последнее поручение Иисус Христос, попросил на гору Галилейскую прийти ученикам, и там дал им великое поручение своим ученикам.
Сказано, да, да нам не всякое, 18 стих 28 главы Матфея, да нам не всякая власть на небе и на земле. Итак, идите и научите все народы, крестя их во имя Отца, Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, сея с вами во все дни до скончения века. Слава Богу! Братья и сестры, поручение, которое дал Иисус Христос уходу с земли своим последователям, оно является нашим поручением. И мы должны это делать. Знаете, написано, делая добро, да не унывая, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Бывают обстоятельства, что можно ослабеть. Но Бог подает свою милующую руку, чтобы нам не ослабевать. А надеющиеся на Господа обновляться в силе, подымут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Что я хочу сказать, братья и сестры? Что можно ослабеть, делая добро. Обстоятельства, которые окружают, они могут ослабевать человека. Если мы будем смотреть на людей, если мы будем смотреть на Христа, мы поднимемся с силой и будем славить Бога. 5 мая, если будет Богу угодно, и я жив буду, я вылетаю в Молдавию опять с милосердием оказания сиротам, вдовам, бедным, инвалидам, многодетным. Все это делается во имя Иисуса Христа с великой осторожностью. Все разговоры, которые идут, мы просим, не слушайте, потому что 99% разговоров ложных. Я беру девиз для себя и для каждого из вас. Книга Откровения, 22 глава, стих 11. Неправедный, пусть еще делает неправду, если ему все равно. Нечистый, пусть еще сквернится. Праведный да творит правду еще. И святый да освящается еще. Мой девиз. Быть праведным, благочестивым, делая добро, делая все так, потому что под надзором, каждый человек под надзором Божьим. И Иеремия 48:10 сказано так. Проклят всякий, кто дело Господне делает небрежно. Стараясь, прилагая все усилия, но враг не спит, старается с другой стороны. Потому мы поднимаем взоры к небесам, потому что оттуда наша скорая помощь. Если бы Господь не утешил, не укрепил, не ободрил, то я не знаю, где мы были бы со своим «я». Пусть Бог поможет нам претворять Слово Божие в жизни нашей, не унывать, простираясь за Ним, не озираться назад, поставил руки на плуг, иди вперед. Бог озирающимся не благоволит. Пусть имя Божие будет прославлено среди нас и у нас. У нас есть нужда, брат Костя, рубаха, да, рубаха, да? Он в тяжелом болезненном состоянии, просила жена. Мы будем молиться за него, мы будем молиться за предстоящий похорон, вечером служение здесь будет. Мы будем молиться за Украину, чтобы Бог нормализовал и там положение. Это наши люди страдают, братья, сестры, и наша молитва будет таковая пред Богом. Пусть Бог поможет нам. При уставшей совершим молитву, попросим благословения. Наш Господь, помоги, Господь, быть верным, будь верным. Боже великий, благослови, дай мудрость, дай ведение, Боже великий, помоги верному, будь, дай тебе, мой Боже, душу гора любви, дай мне. Будешь ты прославлен и возвеличен, будь ты достоин славы. Боже великий, мы на руках молитвы приносим скорбящую семью, которая будет хоронить маму свою. Благослови дочерей, Господь, благослови родство зятей. Яви твою милость, Господь, в этих семьях. Помоги прославить тебя и возвеличить тебя, ибо ты достоин славы, чести, хвалы и благодарения. Дай мудрости видеть тебя всегда впереди. Верному будь, дай тебе, Боже,
душу ворог лютий, хай не переможе. Дай взирать на тебя і навчитися на тебя. Ти сказав, прийдіть, навчитесь від мене і дам покой душам вашим. Боже, великий покой приходить тільки від тебя. Ми сердечно благодарны тебе, Господь, что ты собрал нас вокруг твоего святого, живого и действенного слова, который есть меч обоюдоострый, проникающий до составов, мозгов, души, духа и судит помышления и намерения сердечные, твое святое слово. Благослови нас, читающих твое святое слово, благослови нас, исполняющих твое святое слово, и помоги в точности исполнить то, что ты здесь оставил нам на земле. На руках молитвы мы приносим брата Константина, который в болезненном состоянии. Господи, прояви Твою заботу и об этой семье, они скорбят, плачут. Наш Господь, который даешь сердцам здесь надежду, радость там, простри Твою помощь. Твои руки святые совершали великие чудеса и знамения, они не слабели, для того, чтобы в это время помогать людям, просящим у Тебя. И Ты сказал, что всякий просящий будет получать, ищущий найдет, и стучащему Ты отворишь. Мы просим у Тебя милости для этой семьи. Мы просим, Господи, утешения также для похорона, которые дети, дочеря, зятя, внуки, правнуки будут хоронить бабушку свою. Боже наш великий, помоги и этот похорон совершить по воле Твоей святой. Благослови хор, благослови проповедующих, наполни нас собою до перелива, дабы Ты был виден и прославлен, ибо Тебе должно расти, а нам умоляться Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Всі разом прославим Господа співом «В вышине под небесами звонко льется пенье Господу хваленье». Под небесами звонко льется пенье Господу хваленье, ангелы поют хорами, торжествующей хвале. Пойте Богу славы, восклицайте дружно Господу земли. Сестри, перші слова
Я хотів би теж вас всіх привітати словами ангельськими. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Перед початком своєї проповіді я прочитаю Слово Боже. Для нас досить знайома притча Ісуса Христа, яку ми досить часто чуємо в наших зібраннях, знаємо її на пам'ять, але сьогодні мене на серці лежить ще раз її прочитати, для того, щоб ми могли коротенько зупинитися, порозсуждати. Євангеліє від Луки, 18 розділ з першого вірша. «Сказав также їм притчу о том, що должно всегда молиться і не унывать». Говоря, в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была вдова, и она, приходя к нему, говорила, «Защити меня от соперника моего». Но он долгое время не хотел. А после сказал сам себе, «Хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее». Чтобы она не приходила больше докучать мне. И сказал Господь, слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре, но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле? Брати і сестри, я думаю, що ми всі розуміємо, що ми знаходимось в домі молитви, в домі Божому. І наша ціль, наше бажання, перш за все, прославити ім'я Господнє. Тому що в дійсності Він достоїн цієї хвали від кожного із нас. Наше життя в Його руках. Всі дні, які їм назначені, ми їх проводимо і певний час ми приходимо в дім молитви. І моє таке бажання, щоб в дійсності ми розуміли, що це є дім молитви. Це там, де славиться ім'я Господнє. Люди, часто ми в своїх розсужденнях між собою спілкуємося і говоримо, що от в інших домінаціях, православні, в католичній церкві, можливо, вони не так розуміють, як нам Господь відкрив Слово Боже. Але я хотів би привести деякі приклади, просто прийшли вони мені на пам'ять перед тим, як готувався до цієї проповіді. Прийшли деякі місця, я хотів би з вами поділитися, можливо, вони послужать комусь для благословіння. Біля року часу тому назад, коли на Україні були такі досить складні моменти, вони зараз ще не прикращаються. І було одне свято, і в Київському соборі молилися з різних конфесій, священники. І з нашого братства був відповідальний брат, теж звершив цю молитву, і були присутні там вся влада України, президент, його жінка, діти, з Верховної Ради, прем'єр, багато з тих чиновників, які при владі на сьогоднішній день на Україні. Що для мене особливо запало, тому що я дивився якраз цей сюжет, показували для мене, я дивився його, і для мене воно чомусь по-особливому. Як люди, заходячи, здається, для нас невіруючі люди, більшість із них, а можливо хтось і знає, але як ми говоримо, я ще раз повторюся, що можливо не так, як ми, як Бог нам відкрив. Але вони приходять у храм Господній, вони приходять у дім молитви з якимсь особливим трепетом, з особливим благовінням. Коли ті служителя звершили ці молитви за Україну, і під час цієї церемонії стояла, показували це все на кадрах, стояла дружина Порошенка, біля неї стояв синочок. Років 12, може 14, не знаю, скільки йому точно років, невеликий такий підліток. Проходить певний час, він скубає маму свою, мама не звертає уваги, тому що вона чує, що там священник говорить. Пройшло декілька хвилин, він знову ж ручкою своєю щось маму торкається, до неї обертається, мама ніякої реакції не проводить до нього. Проходить ще, можливо, хвилина чи дві, той синочок опускається, його підхвачують і виносять на вулицю. Тобто
втратив свідомість, його винесли. Але мама як стояла, тато стояв рядом, поруч, вони не звернули увагу. Вони знали, що на них дивляться люди, на них дивиться весь світ. Але, дорогі брати і сестри, як часто ми приходимо в зібрання, ми забуваємо, що дивиться Господь на кожного із нас. Як Господь дивиться, яке наше відношення, яка наша поведінка в Домі Божому, в Домі молитви. Тому що це є Дом молитви. І ми повинні з особливим благовінням приходити перед лице Господнє. Свою ще молодість, початок 80-х років, приходилось бути з братами у Вільнюсі. Якраз була неділя, ми проходили по центру міста, були відкриті двері в одному із католицьких храмів, і люди заходили, і чомусь всі ми гуртом зайшли, віруючи всі були ми, зайшли в цей храм, і ми побачили, як з особливим благовінням проходило це служіння. Маленькі дітки, вдягнуті в біле, як ангелята, проходять, стоять, ручки склавши, молитву ту звершували. Для мене воно залишилося на все життя, на все життя. Як люди приходять перед Богом, як вони з особливим таким трепетом. Хотів би зробити деякі, можливо, такі підсказки для нас, для батьків, щоб ми звернули увагу і на себе особливо, на наших дітей, які є з нами. Батьки сидять спереді, рідко хто з батьків сидять ззаді, але періодично приходиться дежурити і бачити наших дітей, ваших дітей, тому що це діти наші. Вони сидять там ззаді, і вони проводять все служіння, вони все проводять служіння в розмовах і на селерах. Нібито якась гральна кімната для них виділена. Підходиш, робиш зауваження, реакція, можливо, на хвилину, на дві, поки відійшов, повертаєшся через хвилину, продовжують робити те ж саме. Моє бажання, дорогі батьки, я не з укором це для вас скажу, це ваші діти, ви хочете і бажаєте цього, ви їх ведете в Дом Божий, щоб разом в Домі молитви звершити цю жертву хвали, щоб діти були разом біля вас. Біля вас, якщо вони вже, можливо, трошки повзрослішали, не хочуть, сидіть їх поперед вас, щоб не ззаді вас вони сиділи, щоб вони сиділи попереді вас, щоб ви їх бачили, чим вони займаються. А потім приходить час, і ми бачимо, ми говоримо, що ми ослабіваємо, в нас немає молитви, ми не відчуваємо, можливо, тої благодаті Господньої, яку кожен із нас чекає. Хай Господь всім нам допоможе, благословить, дасть сили, щоб ми могли правильно розуміти, що ми приходимо в дім молитви. Тому що в свій час Христос сказав, дом мій, домом молитви наречеться, а ви його зробили вертепом розбійників. Не хотілося, щоб у наші дні, наші очі, можливо, бачили, що дома молитви переходять в щось інше. Я прочитав Слово Боже і коротенько зупинюся, скажу деякі думки відносно того прочитаного, що я прочитав, де Ісус Христос в свій час привів таку притчу, що повинно завжди молитися і не занепадати духом. І він приводить такий приклад, що одна бідна вдова жила в одному місці, там був суддя, неправедний про нього, Слово Боже говорить, Христос сказав, що був неправедний. І ця жінка приходила, мала проблему і до судді, щоб він справедливо розсудив, захистив її, тому що вдова захисту, я думаю, не було ні в кого, не було чоловіка, який міг би піти, можливо, щось зробити. Але бачимо, Слово Боже, тут якраз робиться наголос на те, що суддя не хотів. Не хотів навіть вислухати до кінця ту біль, ту нужду, яка є в цієї жінки. А потім жінка в своїй просьбі, в своїй нужді постійно підходить і просить, каже, захисти мене від супротивника мого. Через деякий час судді вже, можливо, це все надоїло, він каже, хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але як ця жінка мені не докучає, то я захищу її. І Христос говорить, ви чуєте, що говорить суддя неправедний? Хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч, хоча і бореться, но подасть защиту вскоре. Дорогі брати і сестри, ми маємо теж, кожен, я думаю, кожна сім'я має свої переживання, кожен особисто має деякі переживання. І ми в молитвах своїх приходимо до Бога, просячи, не завжди, можливо, відповіді получаємо. Тому що Слово Боже нам залишило досить багато яскравих прикладів, де ми з особистого життя знаємо,
Бувають моменти, коли ми молимось, просимо, чекаємо, що Господь прийде, але не завжди той момент, коли ми просимо, ми отримуємо відповідь. Я хотів би сьогодні декілька прикладів привести перед тим, як ми будемо молитву звершувати перед лицем Господнім, щоб Бог благословив це служіння і кожного із нас, те слово, яке є в устах братів, щоб воно послужило в дійсності для нас благословенням. Я хотів би привести деякі приклади про почуті молитви. Щоб ми молилися, як я сказав, і не унивали. І не унивали. Свій час цар Соломон, коли став на престолі після батька свого Давида, Господь йому являється в Гаваоні вночі і каже: «Проси, що ти хочеш». Здавалося б, сидить на царському престолі, маючи владу, маючи все, батько залишив досить всього достатку. Я думаю, на його життя, на його вік, на його родину, на його сім'ю хватило б того всього, що залишилося, наслідство від батька. Але він розумів інше, що перед ним великий народ. І треба правильно судити. Правильно судити, тому що суд – це діло Боже. Він розумів це. І каже: «Проси, що ти хочеш». І Соломон просить. Не просить собі слави, не просить собі багатства, не просить душ ворогів своїх, а просить мудрості. «Боже, дай, я нуждаюся, щоб я міг правильно управляти цим народом». Бог таку молитву почув. І Бог благословив, і дав йому славу, дав йому все матеріальне, все фізичне, в чому він і не нуждався. Але Бог бачив його бажання, Бог молитву почув Соломона. Хочу нагадати про Єзекію, царя Іудейського, який теж в свій час, було до нього багато царів, від Давида і до Єзекії було багато царів. Багато царів було неугодних. Слово Боже говорить, так прямо і називає їх, каже, неугодних. Ходили дорогами валовими, Бога гнівили гріхами. Але Єзекія приліпився до Бога. Він став ходити дорогами батька свого, прабатька свого Давида. І бачимо, що він багато що зробив, тобто тої нечисті, мерзоти, ті всі повикидав, дубрави вирубував, але про нього досить сильна характеристика записана. Це 4 книга царів, 18 розділ. Мені хочеться її прочитати. Як Єзекія ходив перед Богом? Це 4 книга царів, 18 розділ. Буду читати з 3-го вірша і нижче, декілька віршів. 4 книга царів, 18 розділ, 3-й вірш. «І ділав он угодне в очах Господніх во всьому так, як ділав Давид, отець його. Он отмінив висоти, розбив статуї, срубив дубраву і стрібив медного змія, которого зділав Моїсей, тому що до самих тих днів сини Ізраїлєві каділи йому і називали його Нехуштан. На Господа, Бога Ізраїлєва, уповав он, і такого, як он, не було між всіми царями іудейськими, і після нього, і прежде нього, і приліпився он к Господу, і не відступав від нього, і соблюдав заповіді його, які заповідав Господь Моїсею. І був Господь з ним везде, куди он не ходив, поступав он благоразумно». Бачимо, яку дає Господь характеристику царьові Єзекію. Ходив перед Богом, старався виконати волю Божу. Але і в його життя прийшла проблема, прийшла біда. Здоров'ячко його похитнулося. Слово Боже говорить, Єзекія заболів смертельно. Тобто хвороба була невеликовна на той час. І він, знавши історію свого народу, знавши те, що він зробив перед лицем Господнім, і він, коли приходить пророк Господній, Ісаїя до нього і каже, що від цієї хвороби, якою ти захворів, ти вже назад, тобто ти помреш. Єзекія, почувши ці всі слова, відвернувся лицем до стіни, і гірко заплакав, і молився до Бога.
і говорить такі слова: «Господи, згадай, що я ходив пред лицом Твоїм вірно і з преданим Тебе серцем, і ділав угодне в очах Твоїх, і заплакав Єзекія сильно». Єзекія звершив молитву перед Богом. Молитву Бог почув, тому що Ісаїя не встиг вийти за приділи того міста, як він його назад повертає і каже: «Повернись назад і скажи». Каже, Господь говорить, що я ще продовжую дні життя твого 15 років. Дорогі брати і сестри, Господь почув молитву Єзекії. Ходив він перед Богом угодно, добре. Богу молитва була така приємна, щира. Бачив Господь його життя, і коли він звернувся в трудний час, Господь почув, Господь дав йому здоров'я. Дорогі брати і сестри, так само і в нашому житті. Ми поки що маємо добрий час. Ми маємо ту добру можливість в житті нашому, де ми можемо приходити перед лице Господнє. Ми маємо ще сили здоров'я, маємо повний розум, маємо мир. Ми можемо обходити своє життя і поправляти. Тому що нелегко, йдучи по цій землі, нелегко буває, часто ослабіваємо, часто грішимо, часто переступаємо волю Божу. Але є Бог добрий. Бог є благий і Бог є милостивий. Бог молитви чує народа свого. Дорогі брати і сестри, Бог почув молитву Соломона. Бог почув молитву Єзекії. Бог почув молитву Анни. Бог почув молитву Соломона. Дорогі брати і сестри, Бог в свій час почув розбійника на хресті Голгофи. Бог почув молитву Савла, Павла і Сили, які в темниці знаходилися. Бог чує і наші молитви. Не один раз Він їх вислуховував, не один раз Він допомагав, Він і далі буде благословляти свій народ. Але ми, своєї черги, як на Слово Боже, закликаємо до того, що ми повинні відкривати свої бажання, ми повинні говорити це в молитвах своїх перед Богом. Тому що в свій час теж учні задавалися таким питанням перед Ісусом Христом, каже: «Научи нас молитися, тому що я навчив своїх учнів, а ти научи нас молитися». І Христос їх навчав. Каже: «Ви зайдіть в свою потаємну кімнату, відкрийте своє серце, закрийте двері і помоліться». На сьогоднішній день ми є в домі молитви. Ми повинні, можливо, не закривати двері за собою, тому що ми всі разом знаходимося, але ми повинні закрити серце своє, двері серця свого і свою нужду, своє бажання перед Богом принести. А Бог таку молитву почує. І апостол Павло в своєму посланні до філіппійців перед нашою молитвою прочитає цей вірш, і ми будемо звершувати молитву. Це послання до філіппійців, 4 розділ, 6-7 вірш. «Не заботьтесь ні о чому, но всегда в молитві і прошенні з благодаренням відкривайте свої желання пред Богом. І мир Божий, який превыше всякого ума, соблюдет серця ваші і помишлення ваші во Христе Ісусі». Я хотів би ще раз звернути увагу на слово. «Но всегда в молитві і прошенні з благодаренням відкривайте свої желання пред Богом». Нехай Господь всіх нас благословить, поможе. Ми в цей час, схиляючи свої коліна, будемо відкривати всі свої бажання перед Богом. Амінь. Я благословляю, Господь, благослови нас.
Алілюя тобі, Господі Бог мій. Прийми подяку, прийми хвалу, Господь, з кожного серця, хто в цей час ранкового дня, недільного дня приступив в дім молитви, Господь, і всі разом, Боже, як одна сім'я, приносимо тобі хвалу, подяку, честь за, Господі, тобою даровані дні благополуччя, за благоденствие, яке ти посилаєш в житті нашому. Дякую тобі, Господь, за те, що, Боже, ми могли, Ісус, дорогий, ще раз в житті своєму предстояти лицю твоєму домі молитви. Господь, я знаю, що всяка жертва, вона є приємна для тебе. Всяка молитва, яка звершується, вона тобою вислуховується. Я знаю, Господь, що ти молитви народа твого, Господі, в чашу молитов всіх збираєш. Ти знаєш, Боже, наших братів, сестер, сім'ї народа Твого, Господь, які так часто пишуть записки, і вони звертаються і говорять, що вони вірять в молитву церкви. Отець Небесний, хай ця молитва, Боже, буде, Господі, доповнена до тої чаші молитов за наших дітей, Господь, які непослушні, які в цьому світі, яких переживання батьків, тому що вони, Господь, ходять манівцями цього світу і не хочуть іти додому молитви і коліна свої прихилити перед тобою. А ти є наш Бог, ти є наш Творець, життя наше є в руках твоїх, Господь. Як ми повинні бути вдячними тобі? Господі, як часто ми недооцінюємо, Боже, тим повітрям, яке ми вдихаємо, Господь, без якого, Господь, наше життя не є немислиме, ми, Господі, є мертві, коли немає повітря в наших легенях, а ми за нього не платимо. Боже, це твій дар для кожного із нас. Я дякую тобі, Господі, Бог мій, за руки, за ноги, за очі, що я можу бачити, я можу робити, я можу ходити, Господь. І я бачу моїх братів, сестер, Господь, які також. Ти їх благословляєш співом, хор, Господі, вони співають для слави твоєї. Моя молитва, Господь, благословляйте їх, Господь. Даруйте їм більше сили і натхнення, тому що ми повинні розуміти, що всякий труд, який звершується в ім'я Твоє, він є нищетний перед Тобою. Благословити моїх братів, які говорять Слово Твоє, Господь. Наділяй їх силою і мудрістю, Господь, щоб це Слово могло доноситись до сердець народа і щоб воно приносило користь і плід в житті кожного слухача. Ісус, дорогий, я прошу Тебе, особливо благослови народ Твій, який знаходиться в залі. Хай їхні уха будуть завжди відкриті на те слово, яке говориться, Боже, до їхнього серця. Отець Небесний, хай це слово, Боже, яке ми чуємо, щоб воно нам служило, Господі, у благословіння, а не в осуд. Я прошу Тебе благословити нас надалі. Благослови народ Твій, Господі, по всьому лицю землі. Помагай, заступайся, Господь, укріпляйте віру народа Твого. Це служіння надалі благослови, а вся слава тобі нехай буде, вічно живий Бог. Амінь.
Брати і сестри, ми прийшли прославити нашого Господа. Прославити нашого Господа. І кожен із нас, так як може, ми прославляємо нашого Господа. Сьогодні поступили записки, ви знаєте, ну так рідко буває. Записки чи просьб заспівати пісню немає, а все вірші. От в мене все вірші. Ну добре, будемо слухати вірші. Владислав хоче розказати вірш «Пасхальна вістка». Будь ласка, Владислав, виходь. Хай Бог благословить. Слава Богу. Слава Богу. Згасає ранішна зоря, на свої сонечко жевріє, від сну прокинула земля, і дню наступному радіє. Травичку скроплює роса, і в ці чаруючі хвилини акордом в самі небеса пісні полинули пташині. На цілий сад раніше всіх пташки новину сповістили, Христос смерть смертю переміг, і вийшов з темної могили. Хвилина радісна прийшла, рають люди і природа, Христос розбив кайдани зла, вернулась втрачена свобода. Він сили пекла подолав, відкривши двері до спасіння. Він до безсмертя шлях вказав, своєю смертю воскресінню. Радійте, люди, він воскрес, в могилі вже його немає. Цей день гаслава до немес, йому воскресному лунає. Тому, мій друже, не дрімай, виконуй Боже повеління. По всій планеті сповіщай цю славну вістку воскресіння. Амінь. Дорогі брати і сестри, всіх вітаю вас з тим святом, так як сьогодні на Україні згадують, во всіх церквах співають пісні про воскресіння Господа Ісуса Христа, і наш хор також заспівав чудову пісню про воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І я вас всіх також вітаю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Будемо продовжувати згадувати воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Будемо згадувати, тому що Він воскрес. Сьогодні Він праворуч Отця Небесного і скоро гряде на цю землю. Це є дуже для нас, християн, дуже важлива подія. І ми приближаємось до цього часу, до цих подій, які сьогодні ми бачимо і чуємо своїми очима, в який час ми живемо. Ми живемо не в такий час, як жили апостоли, які бачили і були свідками надзвичайно великих подій, які відбулись на їхніх очах. Брати і сестри, тому я хотів би зачитати Слово Господнє, я думаю, читалось в минулу неділю, на протязі тижня читалось, але в свою чергу я також хотів разом з вами читати Слово Господнє. І читаю 28 розділ Євангелія від Матвія, де нам відкриває, починає розказувати про самий важливий акт воскресіння Господа Ісуса Христа. І як минула субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній
і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслась сторожа та й стала, як мертва. І ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтесь, я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Немає його тут, бо воскрес, як сказав, підіть і подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випередить вас в Галилеї. Там його ви побачите, ось вам я звістив». До цього місця я зачитав і буду зупинятись. І нагадаю нам ще одне місце, це є 27 розділ, 63 вірш, де нам нагадує слідуючу подію. «І сказали: пригадали ми, пане, собі, що обманець оце, як живий ще був, то сказав, по трьох днях я воскресну. Тому і вони прийшли до Пилата і просили, щоб дозволу від нього, щоб він дозволив їм поставити сторожу. Але я хотів продовжити думку, яку я зачитав із Слова Господнього, що наш Господь Ісус Христос на протязі всього служіння свого готовив учнів, які слідували за ним, які чули його слова, що Син Божий має йти в Єрусалим і багато пострадає, але третього дня я воскресну. Це готовив Господь Ісус отих учнів, які слухали його слова. Це слова були Божі, не були людські слова. Бог говорив до них. Це є надзвичайна велика подія, сталася на землі. До людей говорив Господь. Зійшов до людей і говорив до них, але в них були вуха закриті, і вони не розуміли, і не знали, і не хотіли навіть знати. Багато людей таких були, які не хотіли знати, вони знали тільки свої всякі привички, всякі знання, все вони хотіли своє. Але наш Господь Ісус Христос вибрав отих 12 і їм конкретно вчив, роз'ясняв, поясняв, навчав їх. І настав день, цей акт виконався. Христа взяли і розп'яли його. І що сталося з учнями, які були відважні, сильні? А вони всі розпорошились, всі залишили його. Лише Йоанн, який стояв там біля Христа з матір'ю, де він передавав матір Йоанну, тільки Йоанн, а всі остальні учні розбіглись, розпорошились. Поражу пастира, і вони розпорошились. Ви бачите, який час настав. Але Слово Господнє, воно не є мертве, воно не вмирає, воно живе і живе по сьогоднішній день. Я воскресну третього дня, третього дня. І оці учні, які були неспосібні, ви бачите, жінки стали на їхнє місце. Жінки перші пішли до гробу. Перші, вони взявши з собою оце дорогоцінне миро, і вони прийшли на це місце, щоб побачити Господа Ісуса Христа і намазати його тіло. Ви бачите, учні були неспосібні на це. І я хотів нагадати нам, що Господь має свій метод. І жінки, бачите, були сміливі, вони прийшли на це місце. І відбувається друга подія там, біля гробу Господнього.
Я нагадав нам слово Господнє про те, що вони пригадали собі про це, що коли він живий був, то він говорив, що він третього дня воскресне. Тому ви бачите, як Господь конкретно за всім слідкує, щоб виконалось все і щоб було свідоцтво для всіх людей, не тільки для учнів, але щоб свідоцтво було також і для тих архієреїв, старших, первосвященників, священників, всі, які були учасниками зради, то є видати Христа на розп'яття. І Господь Бог і про це пам'ятав. Ви бачите, ми пригадали, що коли він живий був, він говорив, що він третього дня воскресне. І поставили вони сторожу свою, поставили на місці, де був похований Господь Ісус Христос, тому що по єврейських звичаях на той час, брати і сестри, викопувались печері, в печерах склепи такі, і туди ставили людину. Це був звичай євреїв, і по сьогоднішній день воно зберігається в їхніх традиціях. Тому наш Господь Ісус Христос був положений в гріб, де був власністю Йосифа із Арматеї, багатого чоловіка. В цьому гробі ніхто не лежав, і першим був положений Господь Ісус Христос. І прикотивши каменя, він був дуже великий. Жінки так свідкують про це, тому що вони журились між собою, говорили, хто нам відвалить оцього каменя. Вони журились про це, коли вони йшли по дорозі. І ви знаєте, і там також і стояла оця сторожа. Сторожа стояла біля гробу, і гріб був опечатаний отими священниками. І бачите, що Господь робить. Я нагадую нам, що Господь завжди супроводжували його ангели Господні. Я нагадую нам, що прихід Господній на землю ангели сповістили. Не прийшли люди, не прийшли пророки, не прийшов хтось інший великий і знатний, але Господь свідкував сам від себе своїм іменем, і він послав ангела про то, щоб звістити народження нашого Господа Ісуса Христа. І я нагадую нам, щоб ми пам'ятали про це, що ангели постійно супроводжували Господа Ісуса Христа. Навіть тоді, коли він був в пустині, молився, де сатана випробовував його. І коли він переміг, то ангели приступили і служили йому. В Гесеманському саді, коли учні спали, і ангел з неба зійшов і підкріпляв, додавав йому сили, давав розпорядження Отця Небесного. Молитва була вислухана, задоволена Отцем Небесним, де він молився в Гесеманському саді. Ви бачите, ангели всюди супроводжували. І жінки також, ми читаємо в других євангелистів, де говорять про це, що два ангели було у гробі, тут ангел був. І я нагадую нам, що в цій місцевості в той час було багато ангелів, просто люди їх не бачили. Господь говорить, що я умолив би Отця, який би дав мені більш 12 легіонів ангелів. Це помножити виходить більше як 72 тисячі ангелів. Ви бачите, яка велика кількість Божих ангелів є присутніх в той час, коли наш Господь Ісус Христос був на цій землі. Але нагадую нам слово Господнє Євангелія від Матвія 28 розділ. І ангел Господній зійшов з неба. І камінь
відвалився від гробу. А сторожа, оті свідки, яких вони поставили, то що з ними сталося? Вони стали як мертві. Вони не в силах були щось виконати, доручення, наказ. Вони були безсильні. Я нагадую нам один такий випадок, коли Господь Ісус Христос воскресший був. І були такі противники, які хотіли зловити учнів і побачити Ісуса. Це не згадано в євангелистах. Але коли Господь явився між ними, то оця сторожа, які тримали мечі і коп'я, то вони всі стали в такому вигляді. Вони не могли нікуди рухнутись з свого місця. Вони були всі як закам'янілі. Ви бачите, як Господь примінив свою силу перед тими людьми. І я нагадую, оцей ангел настільки навів страху, оця сторожа впала немов мертва. І коли вони повставали, то вони скоренько побігли до тих старших і почали розказувати їм про те, що відбулось там, на місці оцьому, де вони їх поставили. Що вони бачили, вони є свідки, чи учні могли йти і свідкувати отим священникам, що він воскрес, чи жінки могли йти і свідкувати, що він воскрес. Ні, ніколи. І вони ніколи не прийняли від нього. Але вони поставили свою сторожу для себе, для того, щоб вони їм засвідкували, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Нема його там. Лише могила є свідком по сьогоднішній день. Вона є пуста. Свідком, що Христос воскрес із мертвих. Нема його. Він переміг всі сили ада. І ніщо не могло зупинити нашого Господа Ісуса Христа. Він воскрес. І я нагадую, що багато царів по сьогоднішній день спочивають в могилах своїх, але вони є там, їхні кості. А наш Господь Ісус Христос на свідоцтво цілого світа, могила, гріб його є порожній, немає його там. Він воскрес. Він воскрес, так як він говорив. І учнів своїх готовив до того, що вони розуміли, для якої цілі Господь Ісус Христос прийшов на цю землю. Стався надзвичайний великий землетрус, брати і сестри. Це є такий метод Божої дії, де він особливу увагу звертає людей, щоб люди повірили і прийняли це. Це є Божі події. І я нагадую нам, що землетрус відбувся також, коли Ісус Христос висів на Голгофі. І земля затряслась, і гроби повідкривались, і по воскресінні Господа Ісуса Христа явились в місті багатьом. Так свідкує нам Слово Господнє. Тому ангел, який стояв, його постать була надзвичайно, як Слово Боже описує, як блискавка. В той час оця сторожа, яка побачила, вони перестрашились і побігли до своїх старших. Я нагадую нам слідуючу думку про те, що коли оця сторожа прийшла до них і розказала їм, і вони почали думати і планувати, що зробити нам. І вони кажуть, дали їм довольно грошей, довольно срібняків дали їм, і навчили їх, щоб розказувати їм про те, що
коли вони спали, то прийшли учні і вкрали його. Ви бачите, яку вони придумали, ну, неправдиву правду. Неправдиву. Якщо людина спить, то що вона може бачити? Нічого. Ви бачите? Нічого. Але бачите, і далі вони завіряють їх. Але як ви будете мати проблему, то ми визволимо вас від цієї проблеми. Я нагадую нам, за Словом Господнім, це є в посланні, є, не в посланні, а в Дії святих апостолів, 12 розділ, де в свій час стерегли апостола Петра, сторожа. І не стало Петра. Ірод розпорядився віддати стражу під страту. Тобто по закону, який існував на той час для воєнних людей. Так само і для тих людей, то же саме їх, для них був приговор смертельний. Але ви бачите, як працюють люди, як працює сатана на їхній стороні. І він визволяє їх від всього. Отакий, бачите, наш Господь Ісус Христос, який є завжди виконуючий Слово Господнє. І нагадує нам також про подію, де в свій час ізраїльський народ, коли був в пустині, і Господь давав їм заповіта, то також там відбулись оці громи і молнії. Це Господь підтверджує, що Він явився на цьому місці. Тому і Він своїх учнів затверджує і переконує їх про те, що Він дійсно воскрес із мертвих. І посилає ангел Господніх отих жінок і направляє їх: «Ідіть, скажіть учням, що Він воскрес із мертвих». Він посилає отих жінок, які були спосібні на той час прийти, побачити гріб пустий і вернутись, і попередити своїх учнів, попередити їх, що Він воскрес. Підіть і подивіться. Слово Господнє нам, другі євангелисти, свідкують про це, що пішов Петро і Іоанн, побігли туди. І вони знайшли це саме. І наш Господь Ісус Христос попереджує їх про те, що я побачу вас в Галилеї. Він направляє їх туди, в Галилею, тому що закінчилась Пасха, і ізраїльський народ розходив з Єрусалиму, і вони також, учні, відправляються туди, в Галилею, тому що вони були з Галилеї. І Господь їх попереджує в тим, що я зустріну вас в Галилеї, хоча Він зустрів їх в цей вечір. В цей вечір він зустрів і був з ними. Але особлива зустріч була в Галилеї, де він дає їм розпорядження після всього. «Ідіть по цілому світу і навчіть всі народи, хрестя їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і я буду з вами аж до кінця віку». Це обітниці Господь Ісус Христос сказав для своїх учнів. І сьогодні воно є актуально і для нас, усіх братів і сестер, які увірували в Господа нашого Ісуса Христа. І ми чекаємо Його, Він воскрес, ми чекаємо Його приходу на землю. І Він скоро прийде, наш Господь Ісус Христос. А йому нехай буде слава. Амінь. Брати і сестри, як я сказав, у нас є три вірші, просять, щоб дати місце розказати. Зараз буде вірш. Пасха. Хочемо розказати вірш Пасха. Вже виходьте. Після віршу ми будемо мати спів. І під час співу будемо мати добровільне пожертвування.
І після співу знову ж буде вірш сестра Ліля хоче розказати вірш Надя. Недоля. А після цього віршу буде проповідь. Египет, от жары земля томится. С горы бежит искрящийся поток. Устало смотрят каменные лица кумиров, обращенных на восток. Страна рабов, страна господ суровых, страна остроконечных пирамид, страна, где в каменных дворцах огромных правитель грозный фараон сидит. Прошло немало лет с того мгновения, когда отца Иакова сыны продали брата из-за жажды мщения и за его пророческие сны. Но Бог не слеп, его святая воля в долгу не остается у людей. Теперь, спустя года, такая доля досталась им самим и их детей. За труд тяжелый жалкая зарплата, побои за малейшую вину – работа от восхода до заката, жара непостижимая уму. Как горек рабство хлеб, но вера в чудо еще не истощилась у людей. И над стенающим склонились люди, ответил Бог на стон своих детей. Прошли года, картина изменилась, жестокий фараон уж не живет. Израилю в удел земля досталась, страна, где мед и молоко течет. Но жил в сердцах народа день спасения, и праздновалась Пасха каждый год. Седобородых стариков преданиям по-прежнему внимал простой народ. Горел огонь, и сладко пахло мясом. Вокруг костра сидела детвора, окрасив небо розовым закатом, светило уходило до утра. Подбросив сучья на огонь под жертвой и сев под многолетний старый вяз, седобородый патриарх еврейский, погладив бороду, начал рассказ. То было много лет назад в Египте, когда народ наш в тяжком рабстве был. Послал Бог двух рабов своих. Идите, я слышу, как народ мой возопил. Явив великой силой проявления и видя фараона гордый нрав, Господь дает народу повеление через им уполномоченных послов. Подущ числу ягненка закалите в пустой сосуд, собравший его кровь, и этой жертвою вы окропите дверные косяки своих домов. Обуйте ноги, припаящие чресла, и стоя ешьте агнца до утра. Не ешьте с ним заквашенного теста. Возьмите пресный хлеб и горьких трав. В ту ночь заглянет в каждый дом Египта губитель, посланный вершить мой суд. И где не будет на дверях знамения, там утром мертвых первенцев найдут. И в эту ночь, когда народ поспешно творил Всевышнего святой наказ, свершил Бог суд свой над народом грешным, освободив от злого ига нас. Так Бог явил народу избавление от рабства тяжкого, от ига зла. И праздное великое спасение мы вспоминаем Божьи дела. Старик умолк, лишь рядом догорая, напоминал огонь о тех годах, когда обещан миру был Мессия, грядущий к людям, гибнущим в грехах. И вновь империя жестоких римлян поработила избранный народ. О, Иегова, где же, где Мессия? Он вопиял под тяжестью невзгод. А годы шли, предвидели пророки, что близок день рождения Христа. Волхвы уже подсчитывали сроки,
когда зажжется новая звезда. И час настал. Нет, не забыть вселенной того мгновенья, пели небеса, и под аккорды ангельского пенья на землю к нам был рожден Спаситель сам. В ту ночь далекие мерцали звезды, и тихий вечер шевелил цветы. Ночной реки темнеющие воды таили жизнь неведомой красы. Казалось, вся природа ликовала и пела Богу радости псалом, а у яслей Мария сна не знала над тем, кто был ей сыном и царем. По воле благодатной и премудрой послал Бог людям сына своего, той тайны Божьей дивной и великой из мертвых нас еще не знал никто. То был великий замысел Господен спасти народ от смерти и суда, спасти не на мгновенье, не на годы, освободить навек и навсегда. Он был рожден и стал подобен людям, имел такую же земную плоть, подвержен был страданиям и болезням, дорогу, чтоб мы могли любовь его понять. Он шел пешком от городов к селениям и проповедовал спасение всей земле. Он послан был, чтоб свет его учения дорогу к Богу осветил тебе и мне. Был жаркий день, стоящее в зените, пылало солнце и горел песок. Вдруг слышны крики: «Люди, посмотрите, к нам царь идет, всесильный и высок!» Ожил престольный град царя Давида, бегут к воротам люди, стар и млад, кричат: «Осанна вышних, сын Давидов грядет спасти от рабства свой народ!» Свои одежды, пальмовые ветви, к ногам Иисуса постилал весь люд. А он прекрасно знал, что эти толпы через пару дней к кресту его прибьют. Спаситель знал, но твердо шел навстречу великому событию времен. Был светел лик, огнем горели очи, и силы неземной был полон он. По городу шумя толпа стремится, и где-то слышен крик: «Распни его!» Злорадный смех, озлобленные лица, прямое доказательство того, что происходит здесь, не праздник мирный, не в синагогу вся толпа идет. Народ Виельзевулом одержимый Мессию на распятие ведет. Вот шествие пришло на место казни, здесь ямы вырыты на три креста. Глухой удар, еще один, и гвозди пронзили руки добрые Христа. Подобно Ангсу, что тогда в Египте был заклан для спасения от суда, священный Агнец, Божий Сын Спаситель, Своею кровью спас нас навсегда. Завеса в храме надвое порвалась, и тьма кромешная настала среди дня. Христова благодать в тот час спускалась на землю для тебя и для меня. Ты заклан был, пасхальный Агнец Божий, в уплату за великий грех людей, за то, что оплатить никто не может, он заплатил ценой души своей. Но он воскрес, и с ним воскресла правда. Бессильна смерть, и мрака больше нет. Своей победой вырвав жало ада, он воду жизни жаждущим несет. И эта жизнь, дарованная людям,
источником живым до ныне бьет. И много лет векам и поколениям спасение вечное от гибели дает. Тебе, воскресшему из мертвых, Христу, спасителю людей, свершившему спасение подвиг, звучит хвала души моей. Прекрасный гимн хвалы чудесной наполнил землю до небес, и, слившись с торжеством небесным, звучит хвале «Христос воскрес! Христос воистину воскрес!» Аминь. Я запрошую нас всіх піднятися до загального співу. О, який безпредельний великий восторг! Бог гріховне узо розторг! О, який безпредельний великий восторг! О, гріховне узо розторг! Живет воскресенье.
Приходить у житті недоля, по-іншому все бачиш на круги, тоді для серця мила Божа воля, чекаєш ласки з Божої руки. В лікарнях, на війні чекають Бога всюди, та вже без гордості, без масок на показ, молитви у сльозах шепочуть люди, і Бог для них стає реальним враз. Я знаю, не сміються з Бога у хвилини, коли з негодою змагається літак. Життя в шаленій леті, і людина вирішує для себе ні чи так. До Бога кличуть щиро у стражданнях, тут люди не жаліють часу, сліз, їх на колінах застає світання, до них молитви промовляє поле, ліс. На ложах смерті теж шукають Бога, тут все прощають, люблять від душі, земне тяжіння втратила тривога. Лише молитви линуть у тиші. Щасливий той, хто ще хвилини має, даровані Творцем для каяття. А як же часто в нас людей буває, мов лезом обривається життя. Ще планував, ще мріяв, лиш хвилини летять вперед, летять без вороття. Екзамен перед Богом, а людина принесла неочищене життя. Тож хай душа не плаче у недолі, очищення – це з Божої руки. Коли приймаємо Господню волю, то не дарма прожили ми роки. Амінь. Церкво Христово, брати і сестри, я хочу привітати вас словами «Христос воскрес!». Сідайте, будь ласка. Сьогодні ми маємо великий привілей в тому, що ми є в Домі Божому. І Дух Святий говорить щось до нашого серця, Він працює над нами, Він хоче щось нам сказати, зробити якусь роботу в нашому житті. І, як вже нагадували брати, що на прошлому тижні ми святкували свято Пасхи, свято Дня Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. В тій країні, з якої ми приїхали вчора і сьогодні, люди згадують, віруючі згадують цей велике свято, свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І важливо є те, що наш Ісус Христос, Він воскрес. А важливішим є те, що в житті спасеної людини, в житті віруючої людини, Він живе постійно. Слава нашому Господу! І тому, користуючись таким моментом, я також сьогодні хотів би нагадати про цей подвиг, який звершив за тебе і за мене брат і сестра, наш Спаситель Ісус Христос. І сестри, які розказували вірш для нас, вони зробили великий вступ до того, що Господь поклав на серце сьогодні говорити. І тому, я думаю, що Господь робить свою роботу, і тому я буду коротше говорити, тому що вже багато було сказано про те, що сьогодні, я віру, Господь хотів сказати для кожного із нас. І тому давайте ми звернемось до Слова Господнього і прочитаємо слова апостола Павла, які записані в першому посланні до Коринтян. П'ятий розділ, сьомий вірш. Перше послання апостола Павла до Коринтян. П'ятий розділ, один вірш.
Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. І тому хотів би звернути увагу на другу частину цього вірша. Бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. І я задав собі таке питання, ну якщо наша Пасха, Христос, що воно мені дає? Що воно мені означає? Коли в нас було ранішнє служіння на 6-ту годину, і ми приїхали додому, я замітив, що на нашій вулиці одні люди, вони красиво в цей ранковий день працювали в своєму огороді. Вони підстригали травичку, вони прибирали кущики. І я так задумався, напевно, для цих людей, які не знають про воскресіння Господа, в яких серці, можливо, не народився і не воскрес Христос, для їх Пасха – це просто вихідний день, коли можна зайнятися домашніми ділами. Для інших, можливо, ми живемо в цій країні і ми бачимо, що дітки ходять десь в парк, там їм ховають яйця розкрашені, якісь ігрушки, якісь цукерки, і для них це є Пасха. Можливо, для когось Пасха – це випекти гарну булочку. Можливо, щоб занести в церкву, особливо у православних, її освятити. І це для їх Пасха. Але Писання говорить для нас, віруючих, наша Пасха – Христос, що за нас у жертву принесений. І наскільки воно важливе в нашому житті. Я згадую, дуже недавно, це було, напевно, прошлого року, ми були в одному місті, де було зібрано багато молоді, і між ними були деякі батьки. Це було на природі, вони общалися, молодь була молоддю. Але мою увагу привлекла одна сім'я. Там був хлопець, йому, напевно, вже було 18 чи 19 років. І я замітив, як він дуже осторожно, з уваженням відноситься до свого тата. Його тато ще також був молодий, напевно, мого віку. І він дуже з уваженням відноситься, і я звернув на це увагу. І я запитав людей, яких я знав, і кажу, чи ви знаєте цю сім'ю? Щось в них, щось особливе. І вони мені розказали історію. Вони сказали, що цей син з татом, вони пішли на охоту. І коли вони охотилися, щось в кущах зашуроділо, і роздався вистріл. І після вистріла почувся стогін. Тільки це стогін не був стогін ведмедя, не був стогін оленя, це був стогін людини. Коли вони прибігли туди, там останні вздохи, і здавав їхній рідний дядько. Помилилась людина. І скоїлось небажане вбивство. І коли пройшло слідство, пройшов суд, виновнику присудили 10 років заключення. Але той, хто невмисно вчинив вистріл, він на суді не був. І він ні одного дня не просидів в заключенні. Він не ступив ні одного кроку в тюрму. Тому що цей вистріл вчинив син. А для того, щоб його життя залишилось щасливим, неповрежденим, нескаліченим, всю цю вину батько взяв на себе і сказав, це зробив я. І 10 років відсидів за свого рідного сина. І коли батько вийшов, цей син дивився на свого тата іншими очима.
Він поважав свого батька іншим поваженням. Тому що 10 років його життя батько взяв його вину і прийняв замість нього це покарання. І всім він розказує, що мій тато самий найлучший. Брати і сестри, в подібній ситуації в своєму житті був я. І я думаю, якщо ми кожний заглянемо в своє серце, в своє життя, ми теж зголосимося, що в подібній ситуації були кожний із вас. Народжені в гріховній природі, ми заслуговували наказання, ми заслуговували прокляття, ми заслуговували смерть. Але наше наказання, наше прокляття, нашу вину взяв на себе Ісус Христос. І на Голгофському хресті Він розпростер свої руки, Він віддав своє життя для того, щоб ти і я могли бути на цьому місці, для того, щоб ти і я мали життя вічне, для того, щоб ви і я, брати і сестри, мали живу надію. І тому, так як ми прочитали, наша Пасха – Христос. І я хотів би задати кожному із нас таке питання. Не тільки 10 років, не тільки тюремне заключення, а одержавши життя через жертву Ісуса Христа, як ми відносимося до цієї жертви? Як ми поважаємо нашого Господа? Яке наше ставлення до Нього? Як ми хочемо виконувати волю того, хто вмер за нас? Як ми маємо бажання розказати іншому, що я живу тільки із-за того, що це життя дарував мені Ісус Христос? Я є спасений, я маю надію, що ми знову зустрінемося в небі. І це тільки із-за того, що наш Спаситель Ісус Христос віддав себе, Він стався Пасхою за кожного із нас. І тому подію, про яку розказували вірш сестри, записано в 12 розділі книга «Вихід». Коли Бог сказав для Моїсея, щоб вони приготували пасхального ангця, тому що прийшов час для Ізраїля вийти із єгипетської землі. І прийшов час, коли буде пораження всіх ангців. І ми читаємо з 3-го вірша, 12-й розділ, книга «Вихід». «Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде дім той замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець, однорічне. Візьміть його з овечок та скіз. І нехай воно буде для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий табір, збір Ізраїлової громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові. І нехай покроплять на обидва бокові одвірки. І на одвірок верхніх у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. І я пропускаю далі і читаємо з 11-го вірша. А їсти його будете так. Стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти в поспіху. Пасха – це для Господа.
і перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини, а над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетському краї. Ми бачимо, що ця подія говорить нам про те, коли справлялася перша Пасха. І було поведіння, що це в третьому вірші читаємо, повинен був зробити кожен. Якщо наша Пасха Христос, кожен із нас повинен прийняти Його як свого лічного Спасителя. Друге, ми читаємо у п'ятому вірші, агнець повинен був чистий і без порока. Цим агнцем за тебе і за мене, дорогі друже, став той, хто був чистий і без порока, святий Ісус Господь, і Він став агнцем за тебе і за мене. Третє, ми читаємо в сьомому вірші, що нехай візьмуть його від крові його і помажуть на обох косяках. І тому, брат і сестра, для того, щоб ангел-губитель не прийшов в моє життя, щоб він не прийшов в ваш дім, в ваше життя, в наше життя, потрібно мати кров агнця на нашому серці. Кожному із нас індивідуально потрібно оглянути своє життя. Потрібно в розкаянні прийти до Господа, сказати: Господь, дякую тобі, що ти стався жертвою за мене. Я приймаю твою жертву. Помаж косяки мого серця, мого розуму, твоєю пречистою кров'ю. І він це зробить. І тоді твоє життя буде під оградою і охраною Господньою. І далі в восьмому вірші і каже: пусть сидять м'ясо всію самую ніч. І в одинадцятому каже: є ще з поспішністю. Дорога душа, якщо є на цьому місці той, хто ще не примирився з Господом, якщо є на цьому місці той, хто ще сумнівається, чи я спасений, чи ні, якщо я ще сумніваюся, чи косяки мого серця помазані жертвою Ісуса Христа, яка була вже звершена за нас, сьогодні Дух Святий стукає до якогось серця і каже: зроби це з поспішністю, бо завтра може не настати. І далі написано, каже: я увіжу кров і пройду мимо вас. Я увіжу кров. Жертва Ісуса Христа, вона була зроблена, кров Христа була пролита, але від кожного із нас залежить, щоб прийняти цю жертву, щоб Христос став нашою Пасхою. І в 14-му вірші ми читаємо, каже: «І да буде вам дійсень пам'ятін». Не тільки в прошлу неділю, не тільки в цю неділю, а кожного дня свого життя, яке Господь ще дарував нам на цій землі. Нехай допоможе нам Господь пам'ятати того, хто взяв нашу провину, хто взяв наше наказання, хто поніс наш гріх, наші немочі, наші болезні. І бути вірними для Нього, бути вдячними Йому, прийняти Його жертву і жити з Ним, щоб коли прийде наш час, ми зустрілися з Ним і завжди були з Ним в вічності. А Йому, нашому Спасителю, хай завжди буде слава. Амінь. Thank you.
Брати мої дорогі сестри, давайте ще раз скажемо слава Богу. По правді, сьогодні ми маємо чудове зібрання, недільний день. І ми ще раз згадуємо, і ми блажені слав'яни, що ми можемо два рази святкувати великий день свята, Пасхи. Сьогодні знову, браття, згадую про цей славний день, прекрасний день, коли наш Господь Ісус Христос воскрес із мертвих, Він є живий. І Слово Боже говорить про те, що Він воскрес для нашого оправдання, щоб нас оправдати. Помер за наші гріхи, взявши наші гріхи на себе, прибив до дерева. Син Божий Ісус Христос сьогодні одіснує Отця Небесного і ходатайствує за тебе і за мене, перед Отцем Небесним. І тоді, коли ми согрішили, але йдемо до Господа в наші молитви, кажемо, Господи, прости, прости, согрішив, спіткнувся, впав, але йду до тебе, до мого доброго Господа. І сьогодні Ісус Христос, ходати перед Отцем Небесним, ходатайствує, Отець Небесний, за цю душу я життя своє віддавав. Я пострадав, за нього кров свою проляв. Прости йому. І Отець Небесний прощає. Це є адвокат наш, ходатай наш, заступник перед Отцем Небесним. І прийде той славний день, коли наш Господь Ісус Христос прийде, щоб забрати своїх від землі. І це буде щасливий день, це буде прекрасний день, коли Син Божий взійде на облака, а церква підніметься, там буде зустріч на облаках з Ісусом Христом, нашим Господом. Читає Слово Боже, і ми будемо слухати об'яви, слухати всі записочки, які є, і будемо мати заключну нашу молитву. Євангелист Луки, 24 розділ із 13 вірша. В тот же день двоє із них шли в селення, а стоящая стадія на 60 от Иерусалима, називаємоє Емаус. І розговаривали між собою о всіх цих событиях. І коли вони розговаривали і розсуждали між собою, і сам Ісус, приблизившись, пішов з ними. На глаза їх були одержані, так, что они не узнали его. Он же сказал им, о чем вы, идя дорогой, рассуждаете между собою, и о чего печальны? Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ, неужели ты один из пришедших в Иерусалим, не знаешь о пришедшем в нем в эти дни? И сказал им, о чем? Они сказали ему, что было с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле и в слове пред Богом и всем народом. Как предали его пресвященники, начальники наши для осуждения на смерть, и распяли его. А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля. Но совсем тем уже третий день, как это произошло. Но и некоторые женщины из наших изумили нас. Они были рано у гроба и не нашли тело его. И пришедшие сказали, что они видели явление ангелов, которые говорили, что он жив. И пошли некоторые из наших к гробу и нашли так, как женщины говорили, но они на его не нашли. Тогда он сказал им, о, несмысленные и медлительные сердцем, что вы веровали всему, что предсказали пророки. Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? И начал объяснять им Писание. Знакома даже история, когда сейчас ученики, два ученика, один із них іменем Клеопа, йшли дорогою, розсуждали між собою. І говорили про всі ці события. І їхні лиця були печальні. І в той час до їх пристає Ісус. Але вони не пізнають, що це Ісус. І Христос задає їм таке питання. Про що ви дорогою розсуждаєте? І чому ваші лиця печальні? А вони кажуть, хіба ти один із тих, які прийшли в Єрусалим на поклоніння? Де знаєш те, що сталося в Єрусалимі? Да всі жителі Єрусалима знають. Всі про це говорять. Людей тривога, переживання. Був сильний пророк в слові і в ділі, і не стало його, тому що наші начальники взяли його і розп'яли його. А ми-то надіялись були. А ми-то думали, що він є той, який дасть свободу для Ізраїля. Вони чекали Месію, який дасть свободу, освободить від римського іга. Прийшов Месія, прийшов Ісус, прийшов Син Божий, прийшов вождь, який дав свободу від гріха, від зла. А вони це не зрозуміли. А вони не впізнали його, дорогі мої. Я хотів би, щоб ми сьогодні це питання задавалися завжди собою. Про що ви дорогою розсуждаєте? І чому ваші лиця печальні, дорогі мої? Ви знаєте, це питання, це актуальне питання на сьогоднішній день для нас. Про що ми розсуждаємо? Коли ми знаходимося вдома, коли сидимо за столом святковим. Про що ми розсуждаємо? Коли ми їдемо в машині, коли ми десь зустрічаємося з своїми друзями, коли ми буваємо на роботі, коли ми працюємо, про що ми розсуждаємо? Хай це питання останеться для нас, дорогі мої. Дуже це важливо. Бо від того залежить наше життя духовне.
наші духовні сили. Про що ми розсуждаємо? Про земне? Про це дійсно, що ми постійно сталкуємося? Про всі трудності, переживання, проблеми, які в житті нашому? Вони є. Про що ми, дорогі, розсуждаємо? Про наш духовний стан? Чи ми про Христа Ісуса? Про нашого Спасителя? Про той, який взяв гріхи наші на себе? Про той, який дійсно пострадав за нас? Який помирав не за себе, за нас? Взяв не свої гріхи, наші гріхи на себе? Прибив до древа. Про що ми, дорогі, розсуждаємо? І як ми розсуждаємо? Добре розсуждали ці два ученика. Розсуждали про Ісуса. Але одна була помилка. А ми-то думали, окається, ми ошиблися. Окається, ми просчиталися. А ми-то надіялися, що він є той, правді, який Месія, якого чекає Ізраїль, який дасть свободу. Поправді, ми-то думали, чому? Тому що бачили чудеса, які він творив. Бачили, як він буру укрощав. Бачили, як він мертвий не розкисав. Бачили, як зціпив до зріння. Бачили, як кормив людей хлібом, 5 хлібами, 2 рибками. І ми надіялися, що він є Спаситель, що він є Месія. Але, уви, ми розчарувалися. А тут-то була їхня помилка. Поправді, він є Спаситель. Одне, що ви до кінця не зрозуміли. Він вас учив, він вас наставляв. Він вам різні уроки преподавав. Він про це вам говорив, що сину людському треба померти, бути розп'ятому. Але ви, як будь-то, слухали, не чули. Поправді, він є Месія. Його задача була не дати свободу від римського іга, а дати свободу від гріха, який тяготить людей, душу людську, дати свободу для душі. Оце саме головне. Він є Спаситель світу. Він Господь, який прийшов, щоб взяти гріхи на себе, щоб дати свободу від гріха людям. А ми-то думали, що він дасть свободу від римського іга. І в цьому-то була їхня помилка. А далі каже, чому лиця ваші печальні? Ви знаєте, і наші лиця бувають інколи печальні. Але є різниця, тоді, коли ми печалимося, коли ми бачимо, наші діти не служать Господу. Або коли ми бачимо дійсно, що духовно ослабівають наші християни, що дійсно християни не ходять в зібрані, або ще якісь проблеми, і тому ми печалимося перед Господом. Правильно печалимося. Як зараз Нієм, яка почув, там наші браті в стіснені великому, там Єрусалим в запустенні, там стіни розвалені, і печалився, і цар це замітив. Каже, чому Нієм є ти печальний? Щось тебе не вистачає? Тому що Нієм'я був в хорошому положенні, бо він начерпів царя. Його все хватало, але за братів переживав, а за земляків всіх переживав. Господі, ми переживаємо. На Україні війна. Переживаємо, Господі. Молимося. Це нормально. Але якщо ми печалимося, так як в свій час Ізраїль отримав свободу з єгипетського плена, але стали плакати, а стали 5 печалити. Чому? Частика немає, цибулі немає. Ізраїль, про що ви переживаєте? Впереді обітована земля. Ви свобідні. Немає тих нагайок римських, тих єгипетських, тих надзирателів. Але вони печаляться, стали роптати, стали переживати. Богу це не подобається. Печаль мирська призводить смерть, Павло. На печаль ради Господа, ради спасіння людей, вона призводить її зміну і покаяння. Церкві, дорога, хай Господь поможе нам радуватися в Господі, радуватися, що ми спасені, що Господь дав життя вічне, що наші діти з нами. Але тоді, коли ми бачимо щось не так, от тоді ми маємо молитися, переживати, просити Господи, Боже, на мої близькі спаси, на моїх рідні спаси, на моїх дітей тверди в вірі, щоб дійсно були християнами настоящими, не просто на словах, а на ділі. Щоб ми мали не два лиця, собрання одні, а після собрання інші. А щоб дійсно були на кожному місці настоящі християни. І в собранні, і після собрання. Хай нас цьому Господь допоможе. Нам завжди радуватися, славити Господа, тішитись спасінням, розуміти, що ми діти Божі, що Господь з нами, що Він спас нас не просто від якогось там плена, а від гріха, від зла. І ми самі щасливі, ми свобідні від гріха. Да, трудності бувають. Сьогодні наші друзі переживають, тому що рідні відходять в вічність. І є так, що молоді зовсім ще, а відходять в вічність. Але саме головне, ми радуємося те, що ми спасені. І наші рідні, які умирають в Господі, вони спасені, вийдуть в краще місце, і прийде час, і там буде зустріч. Давайте будемо про це радуватися, дякувати Господу, що Господь нас зробив щасливими. Я люблю казати, люди в цьому світі теж переживають трудності, теж мають хвороби різні, теж розлуки, переживання, але вони надії не мають на вічне життя. Але для них на цій землі це вже все.
У нас є надія, прийде той славний день, коли там не буде скорбі, там не буде розлук, там не буде плача, там буде вічна радість і лікування. Радійте цьому, народ Господній, і дякуйте Богу, що Господь для нас дав цю живу надію, надію на вічне життя, і приготував нас прекрасне місце, там, де буде вічна радість і лікування. Хай Господь нас цьому благословить і поможе нам радуватися завжди в Господі, як апостол Павел. Читаю нужди, які поступили, зроблю деякі об'яви, і ми будемо мати нашу останню заключну молитву. Перше в цього я звертаюся до всіх братів і сестер. Наша молодь в суботу буде їхати на Мексику. Давайте ми сьогодні звершимо таку молитву гарячу, щоб їх Бог благословив. 20 душ, так як сказав Євгеній, може, Євгеній має щось сказати ще. Він в основному організовує. Євгеній, пожалуйста. Братья и сестры, да, мы просим вас, чтобы вы помолились за нашу группу. Там не только молодежь есть, и средний возраст, женатые некоторые. Через то у нас такая хорошая группа, сильная получается. Мы хотим посетить, может быть, около 12 таких маленьких сел. Сел, туда меньше люди заезжают, ну, как бы с проповеди, а мы хотим именно эти села посетить. Через то просим, чтобы вы благословили нас, чтобы наша дорога была благополучная, чтобы там мы видели Божью руку и успех. Вот, помолитесь, мы нуждаемся в вашей молитве. И также мое объявление короткое для воскресной школы, что вечером занятий не будет, потому что часть молодежи нету здесь, учителей, ну и похоронная, через то занятий не будет. Все детки будут здесь с нами, и потому пусть Бог благословит. Спасибо. Значить, будемо молитися, щоб Господь благословив цю групу. Я завжди так кажу, все, що ми робимо в ім'я Господа, добре робимо для слави Божої. Бог це учитує. Бог благословляє і благословить життя. Так що я розумію, що в церкві так має бути. Має бути місіонерське служення, мають люди десь виїжджати, щось робити для слави Божої. Так що хай Бог благословить наших друзів, які в основному самі жертвують фінанси, собирають фінанси на дорогу. Ну і якщо ми в церкві трошки хоч поможемо, це буде добре. І друге ще, Юля Холодюк, вона також буде їхати на місію Панаму. Буквально вже завтра, мені було сказано, і на 3 місяці. Побожилось її серце поїхати, потрудитися десь на місії. Я розумію, що на 3 місяці це не маленький срок, хай Бог благословить її. Я хотів би, щоб Юля в кінці потім зібрання вийшлася наперед, ми помолимося за неї, Торе, благословимо її, благословимо. Все буває, бувають переживання, бувають всякі непредсказуємо, непредвідімої ситуації, коли люди їдуть на місію. Буває так, що якась хвороба приключається, не раз так бувало. Ми будемо молитися, щоб Бог оградив Юлю, щоб благословив. І наші друзі, які поїдуть на Мексику, того, щоб Бог благословляв, ограждав. І давайте ми їх фінансово теж благословимо. Браття будуть стояти в дверях. Да? І ми давайте благословимо, щоб ми могли вділити щось і для Юлі Холодюк, і на Мексику, для наших друзів. Так що хай Господь благословить всіх тих, хто трудиться, хто хоче щось добре зробити. Каже, вона так мала бажання десь поїхати на місію. І тут каже, освободилося місце одне, і вона вирішила їхати. Буквально так швидко мені дзвонила Ніна Холодюк. Значить, в суботу на Новолинці будемо мати зустріч. До нас приїжджає Володя Грицак, наш старший пастор із Новолинської церкви, який буде в середу у нас на зібранні. І в неділю вечором буде в зібранні. А в суботу він хоче зустрітися з новолинцями всіма, щось розказати трошки, поділитися, можливо, щось покаже. І ми будемо молитися за Україну, особливо за Новолинськ, за наше місто, де колись ми проживали. Так що, будь ласка, новолинці, на 7 годин вечора приїдьте. Ні, не буде мер города. Буде тільки наш старший пастир із Новолинська. Значить, слідуючу неділю зранку ми будемо мати молитву над дітьми. Якщо знайдуться декілька сімей, будь ласка, зговоріться між собою, дайте знати для Саші Кочубєя, і ми будемо мати таку молитву над немовлятами. Значить, ще слідуючу неділю я вас попрошу, браття, ті, які являються кандидатами, 10 братів, вони знають вже, які являються кандидатами в деякона, 26 квітня ми хочемо мати членське зібрання. Ще раз прошу, дорогі члени церкви, будьте відповідальними, старайтеся на цей час нікуди не роз'їжджатися. Чому ми зарані об'являємо? Тому що ми хочемо все-таки, щоб наше студентське зібрання пройшло хорошо, і щоб вже пройшли вибори для
деяконів, для служителів, яких ми вже декілька разів виставляли, і так виходить, ми не можемо провести зібрання, бо немає квоти. Будь ласка, будьте відповідальними. Євгеній Грасимов каже, коли вони їдуть, вони до неділі повернуться, до 26 числа. Я їх так і просив. І всі стараються планувати так, щоб на членські зібрання бути все-таки на місці вдома. Ну і на слідуючу неділю всі кандидати будьте на зібранні. Добре? Ми хочемо їх виставити для всіх вас, показати, щоб ви знали. Бо дехто навіть не знає всіх їх, хто вони є. За тиждень часу ви зможете вдома порозсуждати, подумати, помолитися, зважити. І тоді приїхати на членське зібрання 26 числа і поставити, значить, своє слово. Чи да, чи ні. Ми вас не заставляємо, як голосувати. Ми тільки просимо вас, прийдіть, щоб голосування пройшло. Так що хай Бог благословить вас всіх в цьому. Значить, понеділок, молодіжне зібрання. Молодь дорога, прийдіть на молодіжне. Всі возраста. Я люблю казати, молодь, яка вважає себе вже за старою. Ні, не за старі. Молодіж, приходьте всі. Ми будемо мати молодіжну бесіду. Раз в місяць лідери завжди організовують таку молодіжну бесіду. Ми будемо її проводити. Починається літо, починаються свадьби. Дуже важливо, щоб молодь правильно підійшла до цього періоду. Коли жениться, заміж виходять, щоб правильно почали своє начало, щоб правильно закладали фундамент. Від того дуже багато залежить. І на цю тему будемо найбільше говорити. Щоб наша молодь була утверджена в вірі. І коли такі християни виходять заміж або жениться, це сильні благословенні сім'ї. Коли ви правильно закладаєте фундамент, правильно робите вибір, по правдах, Бог тоді вас благословляє. Молодь, прийдіть, будь ласка, всі в понеділок на молодіжне зібрання, і ми будемо мати таку, значить, бесіду. В четвер буде братська бесіда. Служителі будуть мати братську бесіду. Будь ласка, хто просився член церкви, прийдіть в четвер. Прийдіть, і ми будемо мати з вами знайомство більш і сопричисним вас до участка, щоб ви знали, хто буде з вами найбільш працювати, служителів наших. Може, ще хтось братів має якусь об'яву? Будь ласка, я буду читати нужди, які є. Ми будемо мати нашу останню молитву. Нема? Діти, немає більше? Я хочу перейти в собрання, де мої батьки, тобто церква Пілігрім, пастор церкви Василій Бондар. Це Наташа Карп'юк. Наташа Карп'юк, будь ласка, піднімися, якщо є. Наташа Карп'юк є, там батьки її, значить, в церкві, де Вася Бондар, і вона вирішила перейти туди. Хай Бог благословить, Наташа, саме головне, будь християнкою, служи Господу, люби Бога, Боже тобі благословіння. Ми відпускаємо тебе з миром. Церква Христова, моліться за Анатолія Бобець, просить мама, і дякує за молитву. Брати і сестри, дякую за ваші щирі молитви, за нашу Лесю. Їй вже краще, вона вдома, але продовжуйте молитися за неї. Ми бажаємо цього, щоб Господня милість була над нею. І сім'я Нестуриків. І тут ще записка теж від її ж родини. Брати і сестри, ми хочемо подякувати Богові і вам за всі молитви. Бог явив велику милість. І на сьогоднішній день Леся Бондаховська вже вдома, говорить, і хоча з трудом, і допомогою передвігається. І те, що сказали врачі, що коли вона була з того состояння, в якому вона була, вийти, то не зможе говорити, і ще багато, що вони просказували. Чого врачі самі здивовані, як швидко вона стала поправлятися. Але ми знаємо, що це тільки милість Божа. Не знаємо, наскільки Бог продовжує її життя. Але дуже просимо молитися і згадайте її в ваших молитвах. Це є дуже важливий час для неї, її сім'ї і рідних. Нехай вас Бог благословить і воздасть вам за ваші молитви. По правді, що звершилося чудо, я так теж розумію. Не іначе. Чудо звершилося. Тоді, коли врачі не давали, вже кажуть, не одного шансу на життя Лесі. Але на сьогоднішній день вона вже вдома, яка говорить, і даже потрохи ходить. Будемо молитися, щоб Господь явив своє чудо і далі, до кінця. Хай Бог благословить її. Їй 52 роки, це Леся Неструк, дівоча фамілія. Журнал «Любов Божа», пасхальний номер 45. Будь ласка, хто бажає придбати, ви можете там придбати його ззаді. Дорогі брати і сестри, ми дуже просимо звершити молитву за нашу Діаночку. Завтра для неї будуть робити дуже складну і страшну операцію. Нехай Господь сам керує розумом і руками лікарів, щоб все було добре. З проханням сім'я Євчак, Ігор і Лариса, і вся наша родина. І дякую за молитву. Будемо молитися за Діанку, щоб Господь дійсно вступився
і дав успіх для врачів, тому що дуже сложна операція. Буде ставити якийсь штир такий в шиї. Ну, я розумію, що це зв'язано з позвоночником, шийним позвоночником. Буде молитися, щоб Господь явив свою милість, дав успіх врачам. Ви знаєте, врачі не раз так і говорять, віруючі врачі кажуть, якщо той поможе, то щось і я поможу. Ми ніколи не відкидаємо врачів, ми завжди йдемо до врачів. Але розуміємо, що наша судьба в Божих руках. При всьому тому, коли ми йдемо до врачів, розуміємо, якщо це наше життя, Бог дасть життя, дасть здоров'я, дасть успіх врачів, врачам, не зроблять помилки. Але якщо це на переход буває, ніхто не може допомогти, ніякий професор саме краще. І тому ми завжди молимося, кажемо, Господь, благослови руки врачів і дай їм успішно, щоб пройшла операція в любій справі. Так що будемо молитися за Дянку, щоб Господь дав їй здоров'я. Пожалуйста, просьба молитися, щоб Бог благословив відправку контейнера. А також просьба молитися за Україну і за Ізраїль, щоб мир Божий прибував в цих странах, Василь Рибашка просить. Будемо молитися, щоб Господь благословив і поміг нам відправити контейнер, щоб він попав в правильні руки. Я не раз люблю казати, в правильні руки, правильне назначення. Щоб те, що ви жертвували, хороші речі, обув, одежу, щоб дійсно на поназначення попало. Не просто десь так. Дорогі друзі, помоліться за наших дітей та внуків, щоб Бог їх всіх помилував та спас, щоб всі вони були спасені. Дякую за молитву, батьки просять. Ми маємо велику подяку Богу за всі його милості, які являє над нами, які являє над нами синами, значить, над нашими синами, Господь. Щиро дякуємо служителям за всі, за їх співчуття і присутність на похоронах нашого батька, брат Василь. Брат Василь Кудровський написав записочку, дякую. Хай Бог благословить, брат Вася, і вас, і вашу сім'ю, і утішає вас. Дорога церква і брати і сестри, просимо помолитися Господу нашого сина, щоб його, значить, Господь повернув в церкву, просять рідні, буде молитися. Можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, можете сказати, і ми будемо молитися. Будемо молитися за дочку, брат просить, тому що 8 місяців маленька ще захворіла. За здоров'я, да, Яни? Страляна, яка живе на Україні, щоб Господь дав їй здоров'я, будемо молитися. Ми будемо за Костю згадувати рубаху, в якого камні, і буває тяжка боль, страшна боль. Господь сильний ускорить цей процес, щоб камінь вийшов, щоб не було цієї болі, щоб не треба було йти навіть до врачів. Тим більше, коли немає медкупона або інчурниця. Так що будемо молитися, щоб Господь удалив ці болі, допоміг, і щоб камінь швидко вийшов, і щоб Костя опять був хорий, співав для слави Божої. Хто має ще нужду? Ви знаєте, Господь чує молитву церкви. Сьогодні брат Коля першу проповідь говорив за молитву. Як Бог вислуховує молитву, як Господь свій час сказав Єзекії, що він почув молитву Єзекії, яка повертає йому 15 років життя. І так багато ми читаємо свідчень Слові Божому, коли Бог приймав молитву явно і давав відповіді. Та й сьогодні ми ж пам'ятаємо, скільки раз ми знаємо таких моментів, коли Бог явно чудо являв, коли Господь відповідав на молитви народу Божого. Буквально вчора я зустрівся в магазині з Володією Літвиненко. Пам'ятаєте, коли він тут слідкував, стояв, коли він лежав уже в госпіталі, врачі не давали йому шанса на життя, коли його просто десь 7 раз запускали його серце, тому що серце зупинялося, і так довго воно стояло, що казали врачі, ну, якщо вже він прийде в себе, то щось буде з ним на порядку. Володька, то як твоє здоров'я? Каже, нормально, Саша, прекрасно, не знаю, що ще зі мною було, каже. І такий, ви знаєте, повний енергії, такий духа. Бог наш сильний Бог. Чому? Тому що церква молиться. І врачі дивуються інколи, коли церква звертає молитву. Церква дорога, давайте будемо щиро так молитися, щоб дійсно і врачі явно бачили. Християни, вони особливі люди, їх по-особливо Бог допомагає їм, появляє свою силу. Чому? А тому що там за їх моляться, молиться церква. Давайте ми зараз, преклонивши коліна, вознесемо таку гарячу молитву до Господа. Бог чує молитву церкви, молимося, амінь.
Боже наш, ми знову перед Тобою, Господь, наші молитві. Господі Бородар, я вірю, Ти чуєш молитви народу Твого. І смотри, молитву церкви Ти завжди приймав, Ти чув, Господь, дорогий Бог. І много молитва праведника, Господь, усильна молитва, Ісус, дорогий. Прийдеш до молитви церкви, багато може, Господь. Коли церква прийдеш до молитви за Петра, Ти дав свободу для Петра, Господь. Тоді, коли 16 воїнів його сторожили, Боже наш, але Ти його освободив і вивів його з тієї темниці, Господь, Бородаш. І судорі, в цей час Твоя церква молиться, Господь, Бородаш. І всі ці нужди ми несемо до Тебе на руках молити і просити Тебе, благослови, благослови тих, хто нуждається в благословенні, хто нуждається в ісцілені, ісцеляй, Господь. Ти бач кості, Господь, Бородаш, які мучаться, Господь, тому що камні, Ісус, дорогі. Боже наш, Ти є сильний Бог, ісцелити його. Господи, хай цей процес ускориться, Бородаш. Хай вийдуть ці камні, Господи, Бородаш. Хай кості буде здорові, Ісус, не успіває в хори, прославляючи Твоє святе ім'я. Боже наш, Ти бач Струєну, яка там на Україні, Бородаш. Я витвій мені над нею і дай здоров'я, Господь, Дарий Бог. І останні всі хворих мені до Тебе, Господь. Цю маленьку діанку, які будуть робити дуже сложну операцію, Ісус. Просять батьки, Господь, я витвій мені, Господь, будь при руках врачів. Наш Господи, ісцеляй всіх хворих, тих, хто не може бути зібрані сьогодні, Ісус, хто приконує до постелі, хто в госпіталях, Боже наш. Ми Тебе дякуємо, Господь, що Ти вже чудо явив над Лесією, Господь, Бедаковською. І надальше дай їй здоров'я, Господь. Восстанови її здоров'я повністю, Господь, Дарий Бог, що вона могла прославляти Тебе, трудитися, Господь, Дарий Бог, ще жити для Твоєї слави. Боже наш, тих, хто буде їхати на місці, Господь, ми благословляємо. Сестру Юлію ми вже благословили, Господь, ще благословляємо. Вона бажає поїхати в Панаму, Господь, щоб попрацювати, потрудитися на місії, Господь, за цього народу. Боже, благословити її, ограждайте її, Ісус. Господь, храни всякі болезні, храни всякі нещасних випадків. Від добрих злих людей бережи, Ісус, дорогі. Дай, щоб це слово, яке вона буде говорити, Господь. Те, що вона буде робити, Господь, щоб вона бачила плод своєї праці. Наш Господь, дорогі. Наші друзі, які поїдуть в Мексику, теж благослови. Храни в дорозі, оберігай, Господь, в транспорті. І там благослови їх, щоб вони дійсно принесли теж обільне благословіння для цього народу мексиканського. Боже наш, всіх, хто хоче трудитися, во ім'я Твоє, Ти благословляй, Господь. Ти давай їм успіх, Господь, держи Бог, і будь завжди з ними. Боже наш, наша молитва до Тебе за Україну, наш край. Боже, пішли мир до України, Господь. Я прошу Тебе збережити край, яке пролиття, Господь, зупиніться кровопролиття, яке є. Наш Господь, дорогі, і благослови там народ Твій, Ісус, дорогі. Постав Твій ограду для Твого народу, Господь, дорогі Бог, тож Ізраїль благослови. Боже наш, дай, що вони пізнали Тебе, доброго Господа, Спасителя, Месію. Наш Господь, дорогі, благослови Твій край. І наш край Америку, тут ми проживаємо. Поможи нам бути світом, Господь, і бути соллю, і осаляти цей край, Господь. Зупини всяке беззаконня, яке сьогодні узаконюється, Господь, Дарий Бог. Ці гнусні закони, Боже, які приймаються, зупини їх, Господь, Дарий Бог. І пробуди цей край, пробуди цей народ американський, який так багато добра робив для всього світу, Боже, і сьогодні ще роблять. А скільки гріха і беззаконня в цьому краї, Боже наш.
Дай нам завжди за їх молитися. Ставай проломину, Господь, бо ти шукаєш тих людей, які стоять проломину, які моляться, Боже наш. Я ще раз тебе прошу, благослови, Господь, наш Бог, наш сім'ї та народа, наш Господь дорогий. Ти бачиш, Господь, дітей, які непослушні, які відійшли від тебе, які ставили в церкву. За їх просять батьки, моляться, переживають, Боже наш. Я тебе прошу, наверни на дорогу правди, дай їм, Господь, покаяння, що вони прийшли в себе, вони розкаються тобі служити. І всі наші молодь, молоде підростаюче покоління, благослови в цьому краї. Ми переживаємо за її, Господь. І для нас, батьки, нема більшої радості, коли діти наші християни, ходять в правді твоїй, люблять тебе, служать тобі, Господь. Наша молитва тебе, бережити її, Господь. Наша молодь, яка поїхала, Господь, в Еверест, Господь, на служення, благослови їх там, в тій церкві, Господь, Боже наш. Будь з ними там, Ісус, дорогі. Коли будуть повертатися назад, обратно, храни в дорозі, Господь, дорогі Бог, і благословити їх. Наш Господь, дорогі, всі ми нуждаємося в тобі. І тебе бажаємо славити, величати. І всі нужди, всі потреби до тебе несемо, Господь. Подяки теж несемо тобі, Господь, і з тих, хто дякує тебе. Наш Господь, дорогі, залишайся з нами. Дякую за це зібрання, за твоє слово, Господь, за твоє благословення. А саме більше ми тебе дякуємо за спасіння, за те, що нас спас, Господь, Боже Бог, ти нас оправдав. Ми тебе дякуємо, Господь, що ти взяв наші гріхи на себе, прибив до дерева, Господь, помер за наші гріхи. Святий безгрішний агнець став жертвою нашою. Алілуя тобі, Ісус. І ми без перестанку будемо тобі вдячні, і ми не зможемо тебе віддячити настільки, наскільки ти достойний. Алілуя тобі, Господь, і ти воскрес для наше оправдання. І сьогодні ми згадуємо, Господь, твоє славне воскресіння. Алілуя тобі, Господь. І ти обіцяв знову прийти, саме забрати своїх із землі, Боже наш. І тому прийде ти славний день, коли буде зустріч там на облаках. Наша молитва до тебе, хто ще не спасенний, хто ще не пізнав, відкрийся їм, щоб дійсно ми і всі наші родини, сім'ї наші були спасені. Вийшли прекрасне небо, поможи нам всім бути вірними тобі до кінця нашого життя. Це саме найбільша надія, радість і щастя бути на небесах, бути спасеними, наш Господь дорогий. Залишайся з нами, Ісус. На тебе надіємося ми. І тебе саме дякуємо, Господь, наш Бог. Тож, власне, вечірні зібрання, похоронне зібрання. Наші друзі, утішай, Господь, наш Бог, тож, які пережили розлуку, Господь, будь з ними. І дай їм всі мати надію на встречу з своїми близькими і рідними, Боже наш. Прийми щиро подяку за все, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Божим.